Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини, і я ведуча Соломія Струс. У Тернополі біля пам'ятника Степанові Бандері відбулась панахида. Сьогодні 60-та річниця з дня його смерті. Після панахиди до пам'ятника поклали квіти. Захід організувала Тернопільська міська та обласна рада. На захід прийшли 150 осіб, повідомив начальник обласного управління охорони культурної спадщини Ігор Кульчицький. Я народилася в Котласі Архангельської області, де були вислані мої батьки, моя мама, моя бабуся, дідусь і прабабуся. Тому Степан Бандера завжди є провідником нашої держави, нашої незалежної України і в сьогоднішній день. Тяжкі були періоди. Багато нас народилося не там, де ми повинні були народитися, в квітучій Україні. Ми народилися в снігах, в сибірських морозах. Степан Бандера своїм особистим прикладом, своїм життям став тим символом, тим Прометеєм, який зміг повести за собою небайдужих, кращих синів і дочок української нації. І звичайно, що ті сили, які не бачили Україну незалежною державою, не могли змиритися з тим, що Україна має такого лідера, який може очолити національно-визвольний рух. І тому на Степана Бандеру було вчинено більше 20 замахів. На жаль, 15 жовтня 1959 року замах був вдалим, і Степана Бандеру було вбито. Степан Бандера – один із лідерів, ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху. Він був автором акту відновлення української держави 30 червня 1941 року, головою проводу ОУНБ. 15 жовтня 1959 року у Мюнхені Степана Бандеру вбив радянський агент. 20 січня 2010 року президент України присвоїв Степанові Бандері звання Герой України за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявленні героїзму і самопожертви у боротьбі за незалежну українську державу. Волонтери громадської організації «Схід і Захід єдині» відправляють 70 дітей з Тернопільщини на відпочинок у селище Славське Львівської області. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Там діти перебуватимуть 9 днів. Про це розповів співорганізатор поїздки Василь Кунько. Як їх відправляли, дивіться у сюжеті. За моєю спиною в ці хвилини 50 дітей, учасників антитерористичної операції з Тернопільщини, вирушають на відпочинок у селище Славське. Увага! Я роблю перекличку. Молярчик Василь. Хто ж Індіана? Ага, вона сідає в озерні. Ще 20 дітей мають забрати в озерні з Борівського району, розповів співорганізатор поїздки Василь Конько. Учасник російсько-української війни Ярослав Глиняний разом з дружиною відправляють сьогодні на відпочинок сина Павла. Знав, що такі поїздки організовуються ще на південь до Затоки, пишаюся такими вчинками. А буквально вчора на святі пересіклися з Вікторовичем, ми в драмтеатрі. Чому ти чекаєш? Не забирай дитини дитинство. Дуже багато хвилювань було у мами, дуже. Казала, що цілу ніч не спала. Мені хочеться більше побачити гори, ліса, природу. Просто про природу хочеться більше. Також в Славське їдуть 5 учасників російсько-української війни, серед них Михайло Мороз. З 14-го року по 17-й, 2-й рік мав 3 поранення. Уже 17-го року, 2-го місяця, це на шахті Бутовці, мені відірвало ногу. Трошки хочеться віддихнути, як кажуть, реабілітацію пройти, трошки таку, бо реабілітації, так як такої, держава не надає, тільки ото, що наші волонтери стараються чимось допомогти. За словами Василя Конька, відпочиватимуть діти з Тернопільщини разом із 55 дітьми зі сходу України. Оплачують поїздку волонтери та підприємці. Це будуть проводитися різноманітні конкурси, різноманітні змагання, різноманітні майстер-класи, різноманітні батли, віршкові, танцювальні, вокальні. І переможцям зайняться перше-друге місце. Це телефони, сьомі, потім планшети, як вони називаються, це фітнес-браслети, так само бачите, велика колонка, це ноутбуки,
кількості 5 штук. Вартість одного ноутбука 12 тисяч гривень. Це буде винагорода. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Василя Конька, прибудуть діти у Славське близько 14-ї години. За час діяльності громадської організації «Схід та Захід єдині» її представники відправили на відпочинок 5940 дітей – учасників російсько-української війни. Громадська організація «Схід та Захід єдині» заснована у 2014 році, розповів Василь Конько. За його словами, її члени також займаються підтримкою військових підрозділів, які беруть участь у російсько-українській війні. У Тернополі цього тижня опалювальний сезон не будуть відновлювати, оскільки середньодобова температура повітря становить вище 8 градусів. Про це сьогодні повідомив директор Тернопільміськтеплокомуненерго Андрій Чумак. За його словами, опалення увімкнуть в лікарнях, садочках, школах і житлових будинках, коли температура повітря знизиться. Як нам повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків, впродовж тижня позначки термометрів сягатимуть 20-23 градусів тепла. Впродовж найближчих 5-7 днів погода буде теплою та сухою, безвітряною, скажімо так. Чекаємо ми мінливу хмарність, без опадів. По температурі повітря вночі ми очікуємо 4-9 градусів тепла, на день стовпчики термометра покажуть нам 18-23 тепла. І практично така однотипна стабільна погода буде зберігатися тиждень, скажімо так. Зниження температурних показників поступове очікуємо десь аж у другій половині слідуючого тижня. Градусів десь буде 10-15 тепла на день очікується. Нагадаю, 7 жовтня опалення увімкнули в садочках, лікарнях і 3 школах міста. Про це повідомив начальник виробничо-технічного відділу Тернопільміськтеплокомуненерго Михайло Горбань. За його словами, тоді у 3 садочках опалення не увімкнули з технічних причин. І у решті шкіл Тернополя тепло не подали через канікули. В п'ятницю, 11 жовтня, теплопостачання призупинили. Цей указ підписав міський голова Сергій Надал. За його словами, директора Тернопільміськтеплокомуненерго Андрія Чумака, призупинили подачу тепла через прогноз підвищення температури повітря. У Тернопільському районному будинку культури в Березовиці розпочався захід «Вікно в життя сліпим та слабозорим». Його підготували члени Тернопільської організації «Товариства сліпих», повідомила співорганізаторка заходу Світлана Гуска. Концерт організували до Міжнародного дня білої тростини, який відзначають сьогодні. На захід прийшли 50 осіб, членів Українського товариства сліпих Тернополя. Більше про це дивіться о 17-й годині. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск о 17-й. Також наші матеріали ви можете переглядати на Facebook-сторінці UA Тернопіль або на нашому сайті UA Тернопіль. На все добре!